Останні вихідні жовтня були святковими для мешканців мікрорайону Дубочанський. Ранок суботи в приватному секторі розпочався з веселої музики, казкових героїв та подарунків. Там відкрили новий дитячий майданчик. Тут поблизості взагалі нету качелей ніяких і нікуди з дітками ходити гуляти. А від нас ця площадка дуже близька, вона дуже удобна і нам дуже подобається. Депутат за округом Валерій Мартишко розповів, що дитячий майданчик там конче необхідний. Встановити його хотіли ще 2 роки тому, але не було вільної земельної ділянки. Дякуючи Ремарчуку Петру Костянтиновичу, він уступив свого землекористування цю землю і, звичайно, міська рада швиденько це все зробили, виділили кошти, домовилися із виробниками цих майданчиків. Результат ми маємо. Майданчик і справді був збудований у найкоротший термін. Великих зусиль доклали мешканці мікрорайону та міські комунальники. Тут старі дерева були вже, які аварійні були і несли загрозу. Це було десь, по-моєму, 8 дерев. Спилено, вирвано з корінням їх, перенесено огорожа, завезено 10 чи 15 машин піску сюди. Зроблений прожектор, щоб освітлювався цей майданчик. Ну і, звичайно, монтаж самого майданчика тривав одну добу, тому що треба було забетонувати його, привезти одну добу. А такі роботи, тобто 3 дні, по суті, пішло на це все. 3 дні для втілення дитячих мрій – це небагато, але була низка проблемних питань, які потребували вирішення, аби ці роботи розпочались. Донести до депутатів, щоб проголосували за те, що саме в мікрорайоні, де живуть приватні, приватні будинки стоять, дуже важко. Якось привикли, що більше становлять майданчики. Де мікрорайон, будинки багатоповерхові, там більше людей, більше дітей, і здається, що там це більше не така необхідність, ніж тут. Але ж нам з Валерієм Івановичем вдалося це, і ми також приклали до цього свою руку і переконали, і постаралися, щоб це відбулося. Слова подяки цього дня лунали від маленьких бориспільців та їхніх батьків. Спасибо. Дуже нам подобається наш майданчик. Ми всі приймали участь в цьому. Дуже вдячні батькам, папам особливо, які виділили час, знайшли бажання в них особливо було. Ми все тут самі розривали піска, 15 машин розкидали лопатом. За все їм дуже спасибо, що вони у нас добросовісні, люблять наших діток, і що тут у нас буде завжди тепер порядок. А також велику подяку міській раді, комунальникам, депутатському корпусу та всім небайдужим мешканцям висловив Валерій Мартишко. Молодим сім'ям, особливо з вулиці Степової, з вулиці Плеханова, що вони відгукнулися і тут попрацювали своїми руками, розкидаючи пісок, прибираючи територію. І я думаю, це дасть їм змогу далі зберігати це в належному виді. Маленькі бориспільці отримали солодкі подарунки та веселі розваги, які підготували для них представники будинку дитячої та юнацької творчості. У мене є великий ніс. Свою азбуку я ніс. І ключик золотий здобув, я можу, як мене зовуть? Бу! Діти, всі разом! Ра! Ді! Но! І всі разом! Бу! Ра! Ді! Но! Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал Бориспіль.